Пенсіонери старше 65 років, які мають повний стаж, отримають підвищену пенсію. Індексацію виплат у Пенсійному фонді області розпочали у перші дні лютого. Від 100 до 1500 гривень підвищення отримали пенсіонери різних категорій вже в березні. 100 гривень отримують ті пенсіонери, в яких пенсія була призначена у 2021-2023 роках. Тобто тому, що вони вже застосовувалися нова середня, скажімо, по їхньому призначенню. Решта пенсіонерів, відповідно, вже йшла від їхньої основного розміру пенсії. В області у нас отримали порядка 98,2% було здійснено перерахунок. З них підвищили ми 237 тисяч. Тобто перерахунку підлягало 249,5 тисяч пенсіонерів. Середній розмір підвищення склав 241 гривню. Понад 600 гривень підвищення отримали пенсіонери держслужби та 800 гривень – пенсіонери силових структур. У Пенсійному фонді розповідають, після індексації значно зросла місячна потреба в коштах на виплати. 1 мільярд 66 мільйонів гривень. Це така місячна потреба на виплату пенсій в нашій області. Щодо так же саме підлягали, як я вже сказала, по всіх законах і пенсії інвалідам військовослужбовцям. Значить, там гранично визначено, що військовослужбовці, які отримують по закону, розмір, наприклад, інваліда першої групи не може бути пенсії менший, ніж 6493 гривень. Друга група має 5937 і третя група 5680. Мінімальні розміри пенсії Кабмін встановив і для чорнобильців. Так, їх пенсія становитиме від 5500 гривень до понад 8 тисяч гривень. А от мінімальна пенсія для дітей з інвалідністю тепер складає 5430 гривень. Перше було, я би так сказала, окремо проіндексовано. Це ті пенсіонери, які не мають достатньо стажу роботи і віку. Фактично їм пенсія зросла суттєво, але вони є не працюючим. Їх розмір пенсії склав 2725 гривень. І мінімальний розмір пенсії складає зараз 2361 гривню. Він збільшився на 268 гривень, максимальний відповідно виріс на 23610 гривень. Тобто це ті пенсіонери і ті, які мають понад максимальний розмір пенсії, їхня пенсія не індексувалася. Ну, а вже в квітні очікується підвищення мінімальної пенсії. Така пенсія складатиме вже 3200 гривень.